вітаю вас на черговому круглому столі Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Цей круглий стіл присвячений проблемі шляхи вирішення екологічних проблем на території та об'єктах колишнього ВАТ «Радикал» міста Києві. Всі ми знаємо, що ця проблема підіймається та ставиться на розгляд в тому рахунку Верховної Ради вже неодноразово. Ця проблема існує в місті Києві і в Україні на протязі вже більш ніж 20 років. За нашою думкою, я так сподіваюся, що за думкою всіх присутніх, ця проблема вирішується точково. І я сподіваюся, що цей круглий стіл, він буде сприяти знаходженню шляхів вирішення цієї проблеми, він буде сприяти наданням рекомендацій, зауважень та вказівок органам державної влади для вирішення цієї проблеми. Він підійме якісь питання, які раніше не підіймалися, і вирішить ці питання. Я пропоную перейти до обговорення цієї проблеми. Регламент наступний: для доповіді до 15 хвилин, для виступів до 7 хвилин. Я впевнений, що об'єкт, який був побудований ще в 1951 році, сьогодні і припинив свою діяльність в 96-му. Ми бачимо, що залишилось в спадок багато проблем. В першу чергу екологічних, і в першу чергу це проблеми, які пов'язані з хімічними речовинами і речовини, які є небезпечними для життя людей. Сьогодні ця проблема гостро стоїть у киян, в першу чергу, і у тих мешканців, які мешкають поблизу даного об'єкту. На жаль, сьогодні вже комісією екологічної Київської міської ради не перший рік закладалися кошти на проведення і розроблення ТЕО для даного підприємства, для того, щоб зрозуміти, як правильно вивозити ці хімічні речовини. А також було відвідано, як приклад, Лондон, Англію. Чому? Тому що в першу чергу той об'єкт або то підприємство, яке раніше мало можливість здійснювати утилізацію ртуті, сьогодні знаходиться, на жаль, за межою розмежування непідконтрольної українській стороні. І в зв'язку з тим сьогодні об'єкта або підприємства, яке має можливості утилізовувати ртуть, в Україні немає. В зв'язку з тим було розроблено в відрядженні з англійською стороною, а також вони приїжджали до України, можливі варіанти вивезення даної хімічної речовини за кордон, мається на увазі, на територію Англії. Є також проблема, з якою ми звернулися до вас, і це те, що до сьогоднішнього дня, починаючи з 2000 року, дане підприємство ВАТ «Радикал» знаходиться в стадії ліквідації і має свого арбітражного призначеного, але, на жаль, до сьогоднішнього дня воно, це арбітражне провадження, не закрито. В зв'язку з тим, минулого року, коли ми вже мали бажання розробити і закласти кошти на фінансування розроблення демеркуризації ТЕО по цьому заводу, було отримано лист антимонопольного комітету, якраз який зобов'язав припинити надання незаконної державної допомоги у формі субсидій як департаменту промисловості та розвитку підприємства з бюджету міста Києва. Чому? Тому що до сьогоднішнього дня ті об'єкти, в яких містяться ці речовини, вони знаходяться на балансі цього ВАТ «Радикал». Тому велике
прохання, в першу чергу, до комітету звернути увагу, в першу чергу, щодо ліквідації даного підприємства і передачу на баланс комунальної власності даної території, що дасть можливість фінансувати з бюджету міста Києва розроблення програми чіткої щодо утилізації цих хімічних речовин. Ну і також приблизно та кількість речовин – це приблизно 200 тисяч тонн ртуті, яка міститься на даній території. І сьогодні є розуміння і є шляхи вирішення. Треба вирішити юридичні перепони. І друге – це фінансування. 100% бюджет міста Києва не потягне фінансування такого масштабного розміру державного об'єкту в минулому, тому будемо звертатися до вас і дякуємо, що сьогодні ми вже бачимо, за багато років не було такої зацікавленості, як сьогодні у комітету екологічної політики Верховної Ради і в першу чергу у вас, Олег Володимирович. Дякую вам за це. Останніх півроку піднімають ті питання, які ми розглядали в цих залах десятки років. Тема заводу «Радикал» відноситься саме до таких тем. Крім технологічних питань, організаційних і юридичних, є головне питання заводу «Радикал». Це питання багаторічного забруднення усіх компонентів природного середовища. Це забруднення підземних вод. І дослідження ці були проведені у 2011 році на замовлення Київської міської державної адміністрації в рамках підготовки ТЕО. Такі дослідження свідчать Інститут геохімії навколишнього середовища НАН України, та підтвердив, що мігрування елементів ртуті відбувалось тоді уже в радіусі 5 кілометрів від заводу «Радикал». Відбувається серйозне перенесення випаровування ртуті в літній період, коли піднімається температура, і цей об'єкт, ми знаємо, вже дуже щільно оточений житловою багатоповерховою забудовою. І ми говоримо про надзвичайне високе забруднення ґрунтів на цій території. Залишки ртуті є нерівномірними. Це є проблема. Проблема навіть дослідження. Тому що на окремих ділянках цей вміст є висококонцентрованих, перевищував станом на 11-13 роки. Коли приїжджали представники французької компанії «Треді», вони бурили спостережні свердловини, вони дивилися, наскільки вже продренували залишки ртуті вниз, і дивилися рівень концентрації. Я почула представника Київської міської ради про те, що є перемовини з підприємством в Англії. Їх в Європі небагато, їх всього лише 20 підприємств, це Англія і Франція. Їх не будують багато, тому що немає вже таких підприємств і сировини для перероблення, якби її не існує. Тому ці два підприємства, принаймні, я знаю точно, приїжджали французи на запрошення Київської міської адміністрації тоді, і вони підтвердили, що рівень концентрації ртуті є нерівномірний, в повній мірі ця територія не досліджена, і тому будь-які спроби забудови цієї території, які відбуваються протягом останніх 15 років, становлять пряму загрозу для життя і здоров'я людей, які знаходяться на цій території. Там вже зараз знаходяться складські приміщення, офісні приміщення, торгівельні точки на території бувшого заводу «Радикал». І знаходження людей в замкненому просторі, навіть десь далі від епіцентру концентрації, призводить до випаровування ртуті, накопичування в приміщенні, і люди мають пряму загрозу для життя і здоров'я. Причому дуже часто вони про це не знають. В договорі оренди, ми проаналізували більше 10 договорів оренди, в договорах оренди це не вказується.
Із 10 ми лише в одному договорі знайшли, що орендодавець не несе відповідальність за наслідки для перебування людей на цій території. От одна фраза була в договорі. Тобто, насправді, протягом багатьох років ми маємо серйозне не просто джерело існування цього забруднення, а джерело вже впливу на людей, які знаходяться на цій території. В позаминулому році рішенням, не знаю, чи комісії, чи самої Київської адміністрації, було побудувати там соціальне житло. Слава Богу, що піднялась увага до цього питання, і це рішення було відхилено. Але це не забезпечує цю територію від подальшої забудови. Тому тут зібралися люди, які в більшості точно знають цю тему 10, 15, 2 або 1 рік. Немає значення, всі знають, про що йде мова зараз. І тому головна задача зараз – вирішити технологію утилізації цих відходів. Всеукраїнська екологічна ліга, вже багато років досліджуючи цей об'єкт, розглядає, беручи участь в підготовці ТЕО, тоді обговорювалось три варіанти. І один із варіантів сьогодні вже також пан депутат назвав, що це можливість була утилізації частини лише 10 тисяч із 200 тисяч ртуть-вмісних відходів на заводі «Микита Ртуть». І то це були дуже для них непосильні умови і дуже була велика складність переміщення цих висококонцентрованих відходів. Значна частина, більшість, тобто це нічого не вирішує, не могла бути перероблена в Україні ніколи. Другий варіант – це пошук території, куди перемістити ці відходи ртуть-вмісні, таку масу, їх більше, ніж 200 тисяч, тому що це візуально обстеження, математичне прогнозування, моделювання визначило таку вагу. Але там залишки бетонних споруд, вони, ці бетонні споруди були обраховані лише ті, що знаходяться на поверхні. Вони візуально видні. Але в той час будувався цей завод в радянські часи, і є за прогнозами глибина бетонних фундаментів до 2 метрів в деяких місцях була. Тобто там бетону є ще під землею, і ці 200 тисяч тонн можуть вирости в більшу кількість. І вони також будуть забруднені. І навіть якщо ми їх всі звідти дістанемо і вивеземо, то ця територія все одно дуже довгий час не може бути використована для житлової забудови. Так от, коли ми говоримо, то говорили тоді про другий варіант, були спроби знайти місце в Україні, куди це перевезти з Києва. Такої області жодної в Україні не знайшлося. В 2011-2012 роках Департамент промисловості Київської міської адміністрації писав листи, звертався, обговорював. Це була дуже потужна робота Київської адміністрації тоді. Але жодна область України не дала згоду на розміщення цих відходів на території України, навіть в контейнерах. Ну, я вже не кажу про те, що порахувати, скільки машин, скільки треба контейнерів, скільки транспорту і скільки території спеціально підготовленої, це має бути промисловий майданчик, збудований заново з нуля, за високими рівнями стандартів безпеки, з тим, щоб це розмістити і потім залишити нашим нащадкам. І був третій варіант, його прораховували, повторюю, ці два підприємства, і Франція, і Англія, згадувалися, було обраховано, що перевезення, ну, звичайно, закриття в бігбеги або в контейнери, відремонтувати цю колію, яка заходила на бувший завод «Радикал», щоб саме на заводі «Радикал» відбулося вантаження. Була розроблена технологія вантажу і була навіть за кошти КМДА виготовлена рампа спеціальна, де жоден кілограм потім ртуть-вмісних відходів, які будуть погружені в спеціальні контейнери або бігбеги, не буде вже поставлений на землю, і він буде просто транспортуватись в цей залізничний потяг, в ці вагони. І третій цей варіант, тоді величезна комісія за участю провідних інститутів НАН України, всіх державних установ, громадських діячів, всі зійшлись тоді на думці, що це має бути шлях вивезення за межі України.
В 2014 році з'явилася знову ідея перепоховання в Чорнобильській зоні. І повторюю, що експерти Всеукраїнської екологічної ліги, дослідивши цю історію, ми тоді визнали і звернулися до уряду з вимогою припинити навіть розмови на те, щоб перемістити всю цю масу в Чорнобильську зону. Згідно закону України, це заборонено. Неможливо, це заборонено. А економічно це буде коштувати дорожче, ніж вивезення і назавжди утилізація за межами України. Тому що там, в Чорнобильській зоні, попри всі заяви Вектора, що вони можуть це робити, у них немає ліцензії на поводження з елементами ртуті, у них виключно є радіоактивні відходи, тому от всі ці речі, ну, я хочу вам, ну, такий короткий, вибачте, огляд зробила, але нам треба просто припинити будь-які розмови про, знову про всі ці проблеми. Нам от сьогодні ми зібрались, треба вирішити питання в юридичній площині. І згідно нового законодавства ліквідація може відбуватися протягом одного року. Цей рік уже завершився. І можна просто його ліквідувати, це підприємство, передати на баланс Київської міської адміністрації в комунальне підприємство. Місту Києву самому це по грошам ніколи не потягнути, це неможливо і це несправедливо, тому що це не є проблема міста Києва. Тому київський бюджет виділяє свої кошти, державний бюджет має виділити свої кошти. Вони були обраховані в 2012 році, і ці кошти мало як змінилися. Треба просто говорити про юридичну площину, організаційну і технологічну. Я думаю, що саме сьогодні, якщо ми тут з колегами говорили, міст Шулявський коштував більше, ніж мільярд гривень, то півтора мільярда або півмільярда збирається уряд зараз витратити грошей на програму мобільності молоді, то півтора мільярда гривень на ліквідацію цієї страшенної загрози для величезного міста, столиці України, я думаю, що спільними зусиллями можна зробити. Крім того, можна добиватися грошей від міжнародних організацій. Україна в 2010-13 роках вивезла більше ніж на 1,5 мільярда в цінах 8 гривень за долар, вивезли пестицидів непридатних і відповідно до різних конвенцій, Стокгольмська, Базельська, Роттердамська, ми можемо просити у міжнародної спільноти гроші на компенсацію наших зусиль по очищенню території України від небезпечних відходів, зокрема від ртуть-місних відходів. І на сам кінець, це стосується Верховної Ради. Олеже Володимировичу, є питання ратифікації Мінамазької конвенції. Якщо ми зараз не зробимо ці дії до ратифікації Україною Мінамазької конвенції, потім ми це зробити не зможемо ніколи. Просто зараз настав той момент, який ми маємо, в якому ми маємо зосередити всі зусилля і нарешті розв'язати цю проблему раз і назавжди. Дякую. Декілька слайдів вперед, тому що я бачу, що люди тут обізнані цією проблемою. Ви бачите, що було багато медійних прецедентів щодо цієї проблеми. Давайте наступний слайд. Також є юридичні прецеденти. Я бачу, що ви вже дуже добре обізнані цією проблемою. Це дійсно велика проблема. Давайте ми спробуємо розібратися по суті, що там відбувається. Наступний слайд. Якщо підрахувати виробничі втрати ртуті, які були при роботі цього заводу «Радикал», це були втрати десь порядка 700 тонн ртуті. Із цих 700 тонн ртуті 320-350 тонн були знешкоджені ще під час роботи заводу «Радикал», а потім в період санації за допомогою Харківського оперативно-рятувального отряду було ще вивезено 127 ртуті, тонн ртуті металевої. Тобто за самими такими скромними оцінками зараз на «Радикалі» залишилось приблизно 200 тонн ртуті. Це дуже велика цифра. Крім того, ми говоримо лише про ртуть, але ми не повинні забувати, що окрім ртуті там існує ще дуже велика проблема. Наступний слайд, будь ласка. На цьому заводі «Радикал» це було хлоркаустичне виробництво, виробництво хлору, і вироблялася велика кількість хлороорганічних похідних, з яких, мабуть, одне з самих небезпечних – це ДДТ. І можна знайти дані з монографії, які були видані в Росії після розвалу Радянського Союзу, об'єми виробництва цих небезпечних інсектицидів та пестицидів.
Ви бачите ці цифри на цьому слайді, і зрозуміло, що при такому величезному об'ємі виробництва хлороорганічних речовин це не могло не призвести до забруднення хлороорганічними відходами. І так, дійсно, в 2011-2012 роках були проведені дослідження щодо вмісту у почвах, щодо вмісту у рослинності хлороорганічних відходів. І ми можемо сказати, що в санітарно-захисній зоні ВАТ-радикал у ґрунті перевищення гранично допустимих концентрацій хлороорганічних відходів ДДД до 80 разів досягає, ДДЄ до 71 разу і гексахлоробензолу до 7 разів. Тобто, якщо з ртуттю ми будемо тут далі розбиратися, щось розуміло, що робити, то що з цим робити, це треба більш глибоке дослідження, щоб зрозуміти, що з цим робити. Тобто є ще одна проблема, окрім ртуті, про яку ми дуже сильно забуваємо. Наступний слайд, будь ласка. Щодо ртуті. Дійсно, щодо досліджень, які були в 2002 році, і ви бачите порівняльний слайд у 2012 році, то деякі заходи дозволили локалізувати знаходження ртуті на заводі «Радикал». І в 2012 році це було локалізовано на трьох майданчиках. Причому хочу відмітити, що в майданчику під електролізним цехом ртуть знаходиться в вигляді металічної ртуті, на двох інших майданчиках в вигляді нерозчинної форми ртуті – сульфіду ртуті. Тобто ми повинні зняти ці два майданчика, тому що сульфід ртуті не є таким небезпечною речовиною, як металічна ртуть. Наступний слайд, будь ласка. Це можна легко побачити, якщо ми подивимося на мапу щодо знаходження ртуті у повітрі. Ми можемо побачити, що ртуті у повітрі над майданчиками, де вона знаходиться у вигляді нерозчинної форми сульфіду ртуті, її немає. Вона є в повітрі тільки над майданчиком, який місці електролізного цеху, там, де вона знаходиться у вигляді металічної ртуті. Наступний слайд, будь ласка. Це деякі світлини, які ви можете побачити, які були зроблені на місці цього електролізного цеху. Ви можете побачити, що ртуть знаходиться як на підлозі, так і на стелі. Тобто таке явище, як перевипаровування. Тобто вона випаровується, амальгамується на конструкціях, які знаходяться на цьому руїнах цього бувшого електролізного цеху. Наступний слайд, будь ласка. Найбільш важливою проблемою, це було сказано, це не є, мабуть, ртуть у повітрі, це дуже погано, але самою великою проблемою це є те, що ртуть – це дуже важка рідина. Вона йде в глибину. Рівень ґрунтових вод на ВАТ-заводі «Радикал» знаходиться десь в межах від 1,6 до 5 метрів. Це дуже-дуже близько до землі. Якщо ми побачимо дійсно результати дослідження, які були зроблені у 2012 році, дійсно ця ртуть, вона розповсюджується цими водами. Більше того, моделювання показує, що ртуть вона розповсюджується цими водами в напрямку річки Дніпро. І я хочу сказати, що якщо буде відбуватися якийсь великий рівень осадів, якщо якесь грандіозне будівництво, яке може якимось чином змінити напрям підземних вод, то протягом найближчих 50 років ця ртуть може попасти в річку Дніпро. Якщо ця ртуть попаде в річку Дніпро, то ми зустрінемося з величезною екологічною катастрофою, яка буде не менше за класом небезпеки, як катастрофа, яка була в японському місті Мінамата. Наприклад, в 200 метрах від бувшого електролізного цеху зараз побудований житловий будинок. Ви бачите на цій мапі, це світлини, які були зроблені в 2019 році, це ртуть, а це житловий будинок. Ви бачите на мапі. Електролізний цех, житловий будинок. Це просто... Я не знаю, чий це будинок, але там вже живуть люди, тому що я працюю в інституті, це в пів кілометра від цієї зони, і я добре знаю цю територію. Давайте наступний слайд. Крім того, якщо ми подивимося, оце місце, де знаходиться ртуть. Це приблизно 1 кілометр від цієї території, і що там відбувається? Ми бачимо, що вже на цій території є торговий центр «Доринок», торговий центр «Проспект», метро «Лісова». Це інститут органічної хімії, де я працюю. А тут, я хочу зазначити, почалася побудова житлового масиву. Так, це Urban Park. Тут вже закладено декілька багатоповерхових будинок на території бувшої військової частини.
Давайте наступне. І так, що ми можемо зробити і що ми потрібні зробити? Якщо ми подивимось про історію ліквідації таких підприємств на теренах бувшого Радянського Союзу, це було не єдине підприємство. Як мінімум, це було 4 підприємства, які добували хлоркаустичні підприємства, які ртутним електролізом за допомогою ртуті видобували хлор. Ми можемо побачити, що на території Казахстану було 2 підприємства – Павлодарський хімзавод і ВАТ «Карбід», а також був ВАТ «Саянськхімпласт». Причому всі ці 3 підприємства, вони вже вирішили цю проблему. Причому ця проблема була вирішена за допомогою людей, які є в Києві, СП «Єврохім», які розробляли проєкт, яким чином можна цю проблему вирішити. Єдине підприємство на теренах бувшого Радянського Союзу, яке не вирішило цю проблему, це ВАТ «Радикал», який знаходиться в Києві. Причому хочу наголосити, це унікальний випадок, тому що тільки ВАТ «Радикал», на відміну від других підприємств, знаходиться в межах міста. Яким же чином була вирішена проблема цих підприємств, які були на теренах бувшого Радянського Союзу? Ця технологія, вона єдина, вона використовується у всьому світі, де б ми не були. І вона має певні кроки. Це перші кроки, це демонтаж бетонних підлог, дроблення і класифікація. Це дуже важливо, тому що ртуть металічна і ртуть неметалічна в вигляді солей – це 2 різних форми ртуті, і ми повинні це розуміти. Потім використовувалася раніше термічна демеркуризація, але зараз є нові технології, я пару слів скажу про нові технології, твердих ртутьмісних матеріалів. Потім організація та побудова спеціального полігону. Потім захоронення ртутьмісних матеріалів на всіх полігонах, ліквідація поверхневого забрудненого ртуттю ґрунтів, очистка стічних вод, а також створення мережі скважин по периметру демеркуризації для того, щоб можна було робити контроль, чи є розповсюдження ртуті, чи нема розповсюдження ртуті. Щодо нових технологій, які можна зараз використовувати, окрім термічної демеркуризації, тому що це з точки зору енергії дуже-дуже затратна технологія, зараз існують технології, німецька технологія Econ Industries, це, мабуть, найбільш дешева та ефективна технологія. Це модульний завод, який коштує приблизно 10 мільйонів доларів, який можна розвернути будь-де в досить короткі строки. Але ця технологія може зашкоджувати відходи тільки ртуті. Також хотілося б відмітити, тут присутні люди, які наші співвітчизники, які запатентували інший спосіб щодо демеркуризації, не тільки демеркуризації, знешкодження і переробки відходів, які містять не тільки ртуть, а й інші важкі металі, наприклад, кадмій ультразвукової технології. І ця технологія була виправлена вже, і вона теж має право на життя. І в такому випадку ця технологія, мабуть, буде дорожче, в мене немає цифри, скільки вона коштує, але вона більш універсальна. І при побудові такого заводу ми можемо переробляти не тільки ртутьмісні відходи, а, наприклад, батарейки, вилучати кадмій, вилучати свинець і інші важкі металі. Інший слайд, будь ласка. Щодо літератури, якщо комусь цікаво, є дуже добра монографія щодо ртуті. Автор монографії цієї Козин – це співробітник Інституту неорганічної хімії імені Вернадського. На жаль, він вже покійний. Ця монографія була видана в 2013 році англійцями. В цій монографії досить добре описано уся ця проблематика і варіанти вирішення технологічні. І крім того, в цій монографії є деякі дані щодо ситуації по заводу «Радикал». Бачите, англійці вже в 2013 році вони вже пишуть у себе, а ми тільки думаємо. Більш того, є дуже добрий репорт, який був зроблений американцями. Американці зустріли теж проблему з ртуттю в Окріджі. Там був завод, який забруднив води. І є досить добрий звіт, в якому описано сучасні технології, які використовують американці для того, щоб боротися з цими проблемами. І так, з моєї точки зору, технологічних проблем зараз немає. Є проблеми з винайдення коштів і є проблеми винайдення місця для побудови полігону. Але є проблеми нормативно-правові. Перша проблема, яка є, наскільки мені відомо, що гігієнічні вимоги, які були ще з часів Радянського Союзу, зараз не є дійсними, вони припинили своє існування 16 вересня 2014 року. І на даний момент, як мені зрозуміло, в Україні нема нормативно-правових актів щодо гранично допустимих концентрацій ртуті і т.д. Тобто вони не працюють. Крім того,
Хотілося б сказати, якщо все ж таки такі вимоги будуть прийматись, то треба прийняти до уваги, що треба диференціювати ртуть металічну, ртуть у вигляді розчинних солей і ртуть у вигляді нерозчинних солей. Тому що цим нормативно-правовим актом ще з часів Радянського Союзу вона не диференціювалася. Якщо ми не віддиференціюємо металічну ртуть, водорозчинні солі ртуті і нерозчинні солі ртуті, ми не зможемо нормально прийняти той досвід і ті технології, які зараз є в світі по знешкодженню ртуть в місних відходах. І крім того, є дійсно величезна проблема щодо ватрадикал, тому що цей майданчик він зараз безхозний, там звалище. Тобто треба дійсно встановити державний контроль над цією територією. Тому що якщо його не встановити, це звалище відходів буде тільки збільшуватись. І так, що ми пропонуємо зробити? Тут є багато людей, які можуть допомогти це зробити, обсудити і такі прийняти рішення. По-перше, це треба актуалізувати цю проблему на всіх рівнях влади. Тому що рівнів влади в нашій країні багато, і якщо тільки всі рівні влади будуть актуалізовані, ми зможемо щось зробити. Потім нам треба залучити ще інших експертів в Україні. В Україні є експерти Інститут медицини праці, Інститут гігієни і медичної екології. Також є СП Єврохім, який має досвід щодо розробки техніко-економічних обґрунтувань такого типу проєктів. Треба ще залучити іноземних фахівців, які мають досвід. Є фахівці, які ліквідували катастрофу у Мінамата в Японії, є фахівці в Казахстані з Павлодарського заводу, а також фахівці з штату Теннессі, де була аварія в Окріжжі. Треба привести нормативні правові акти до європейських стандартів. Україна була зобов'язалася це зробити ще в 2014 році, але ці акти вони не приведені до європейських стандартів. Також треба обсудити проблему, яка вже сьогодні згадувала, щодо приєднання України до Мінаматської конвенції. Тому що не приєднавшись до Мінаматської конвенції, ми не можемо просити міжнародні фонди допомоги Україні, тому що ми не ратифікували цю конвенцію щодо поводження з відходами, які містять ртуть. Також треба внесення змін до закону про загальнодержавну програму поводження з токсичними відходами в новій редакції, тому що вона є, а не вона реально не працює. І крім того, треба ініціювати оновлення технічно-економічного обґрунтування 2012 року шляхом його нового видання, тому що в тому ТЕО його неможливо виконати, тому що це ТЕО мало на увазі, що частина відходів буде відправлятися на Микита ртуть, яка вже зараз знаходиться на окупованій території. Ну і вирішення проблеми фактичного державного контролю. Це першочергове і саме легке завдання над забрудненими майданчиками, які зараз дійсно знаходяться в дуже занедбаному стані. Дякую за вашу увагу. Я, по-перше, дуже вдячний вам, що можу бути присутній на засіданні сьогоднішнього комітету, що розумію, коли розуміємо, що Київ не залишиться наодинці з цією проблемою, як дійсно той орган Київська міська рада, Київська міська державна адміністрація, яка в першу чергу несе відповідальність за знаходження безхазяйних небезпечних відходів на території міста Києва. Я впевнений, що з вашою допомогою і наприкінці минулого року була виїзна нарада під вашим головуванням. Дякую за це вам ще раз, Олег Володимирович. І з'явився. Тобто обмеження доступу до цієї території було наприкінці року влаштовано для того, щоб забезпечити, поки йде процес глобального вирішення цього питання, забезпечити обмеження доступу, тому що територія фактично була з вільним доступом громадян до цеху електролізу, про який вже сьогодні казали, на якому знаходиться металева ртуть, і в теплі місяці ми фіксували перевищення гранично допустимих концентрацій в десятки, якщо не сотні разів по парам ртуті, в холодні місяці менше. Але, мабуть, історичну довідку і таку технічну інформацію вже давати не буду свого боку, в зв'язку з тим, що тут багато експертів висловилися, я багато в чому згоден з і пані Тимочко, і з іншими колегами, що шляхів є декілька. І київська міська влада сьогодні готова замовити і профінансувати
проєктні роботи, оновлення техніко-економічного обґрунтування, але так чи інакше бюджет чи екологічного фонду, чи Київської міської ради міста Києва не в змозі буде забезпечити демеркуризацію в повному обсязі. Нагадаю, що якщо ми кажемо про вивіз за кордон ртуті, то по цінам минулого року, по цінам 2012 року, що було зазначено в техніко-економічному обґрунтуванні, виготовленому СП «Радикал», це по цінам 2012 року 1 200 000 000 приблизно коштував би вивіз ртуть вмісних матеріалів за кордон. Інші шляхи, які передбачені техніко-економічним обґрунтуванням, сьогодні вже казалось, у 2012 році це утворення, точніше вивезення на підприємство «Микит-Ртуть» вже є неможливим. В зв'язку з цим, на сьогоднішній день, що відбувається на сьогоднішній день? За інформацією Держгеокадастру, ми звернулися до Держгеокадастру, звернулися до реєстру речових прав на нерухоме майно. На цій ділянці не розташовано, не зареєстровано права якихось третіх осіб, тобто земельна ділянка знаходиться в комунальній власності, майно третіх осіб не зареєстровано. І у нас є лист антимонопольного комітету, який на сьогоднішній день підтверджує те, що фінансування, так звана державна допомога на дану територію недопустима. Так звана державна допомога вбачається недопустимою. Ми будемо повторно звертатися до антимонопольного комітету за тим, щоб фінансування цих робіт було дозволене, тут також необхідна ваша допомога, ваша підтримка. Тобто, однозначно необхідно оновити техніко-економічне обґрунтування. Це трьохстадійне проєктування по категорії наслідків СС3. Цю роботу міська влада готова виконати, але в подальшому фінансування необхідно буде за державною допомогою, тобто за підтримки центральної влади. У мене дуже коротко все, готовий відповісти. Дякую. Величезне джерело забруднення ртуттю. Однією з... Хто несе особисто за це відповідальність? Орів. Чи можете ви відповісти на це питання? Як представник влади? Так, на жаль, на сьогоднішній день головна проблема заключається в тому, що підприємство до цього часу не ліквідовано. Є і арбітражний керуючий, і комітет кредиторів. І саме, мабуть, найбільше питання головне, на яке нам також звертає увагу і антимонопольний комітет, і ми це чудово розуміємо, що необхідно припинити підприємство, і тоді можна проводити вже буде роботи як то з боку міської влади або з боку центральної влади, завершити процес ліквідації підприємства. Бо на сьогоднішній день фактично де-юре це юридична особа, ВАТ «Радикал» не ліквідована і несе за це відповідальність. Дякую. Відповідно юридична особа.